Порядок святкування, заборона виходити, коронавірус та життя у період карантину. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас сьогодні у випуску. Дивіться про таке. Медична реформа, відтермінування та доцільність. Захистимо медиків разом, підтримка тих, хто на передовій. Закарпаття у вогні, спалення сухостою, ремонт дороги, життя триває. Занепад туризму, санаторії, бази та зелений бізнес. Порядок освячення про те, як святкувати найбільші свята. Також сьогодні про засідання уряду, про тисячі правок, про порядок виплат пенсій та субсидій, про проблеми медиків, зміни на кордоні та підтримку медичних працівників. Про це все дивіться у подробицях вже за мить. Вже у понеділок, 13 квітня, Верховна Рада планує зібратись знову на позачергове засідання. Про це повідомив спікер Дмитро Разумков на брифінгу 10 квітня. За словами Разумкова, планують винести кілька питань, зокрема про бюджет, якому буде присвячена більша частина наради. Також розглянуть закон про національну інфраструктуру геокадастрів, щоб унормувати і запустити процес підготовки до майбутнього відкриття ринку землі. Окрім того, у порядок засідання Верховної Ради внесуть законопроект номер 3320, пов'язаний з боротьбою з коронавірусом. Проект про посилення відповідальності за пожежі в лісах і полях та законопроект про внесення змін до закону про антимонопольний комітет. Зміни до державного бюджету на 2020 рік не впливатимуть на проведення місцевих виборів в Україні 25 жовтня. Про це теж розповів спікер українського парламенту. І на брифінгу цієї п'ятниці голова Верховної Ради України Дмитро Разумков заявив, що якщо розглядати кожну правку до так званого антиколомойського законопроекту, то Раді знадобиться понад півроку, але парламент на це не піде. Разумков уточнив, що півроку на розгляд цього законопроекту – це оптимістичний варіант. Нагадаю, 30 березня Верховна Рада підтримала у першому читанні так званий антиколомойський законопроект номер 2571-д щодо удосконалення деяких механізмів регулювання банківської діяльності. До цього законопроекту подали рекордні понад 16 тисяч правок. Понад 1000 правок до законопроекту внесли 7 нардепів – Антон Поляков, Віктор Ботнар, Дмитро Чорній, Олег Дунда, Сергій Демченко, Олександр Дубінський, Ольга Василевська-Смаглюк. У ЗМІ йдеться, що діяльність деяких із цих народних депутатів пов'язана з олігархом, екс-власником націоналізованого Приватбанку Ігорем Коломойським. Сам Коломойський запевнив, що нікого не просив подавати до законопроекту правки. Ну а в Європі вже нагадали про те, що тест на цей законопроект стане лакмусовим папірцем для української влади. Міністри фінансів Європейського Союзу погодили пакет економічних заходів на суму 540 мільярдів євро для підтримки економіки блоку, яка постраждала від коронавірусу. 100 мільярдів євро підуть на схему субсидіювання заробітної плати, щоб компанії могли скоротити робочий час, а не робочі місця. За словами міністрів, Європейський інвестиційний банк розширить кредитування компаній на 200 мільярдів євро, а фонд Європейського механізму стабільності в єврозоні надасть урядам 240 мільярдів євро дешевих кредитів. Карантин, скоріш за все, продовжить до початку травня. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні уряду заявив, що говорити про послаблення карантинних заходів в Україні можна буде лише в травні у випадку зниження захворюваності на COVID-19. Протягом квітня ми не відступимо від того карантинного режиму, який запроваджений до 24 числа. І, можливо, скоріш за все, він буде продовжений до початку травня. В травні, за умов позитивної динаміки, ми запустимо економіку країни за визначеним планом, який буде додатково повідомлений урядом, сказав прем'єр. На Закарпатті забороняють виходити на вулицю з обіду суботи і до понеділка. Таке рішення винесли на засіданні Комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій в Закарпатській обласній державній адміністрації. Згідно цього рішення, обмеження вводять лише на вихідні, так заборонено пересування в громадських місцях від суботи 11 квітня 13 години до 6 години ранку понеділка 13 квітня. Також за порядком посилено слідкуватиме поліція. Далі пряма мова. Пандемія коронавірусу триває, і у нас вона тільки починається. Щоб стримати поширення інфікування на цих вихідних, ми посилюємо заходи безпеки. Регіональна комісія прийняла рішення про введення максимального обмеження пересування. Це означає, починаючи з 13-ї години суботи, 11 квітня, до 6-ї години ранку понеділка, 13 квітня, ви не виходите з дому,
вам потрібно залишатися удома. Пацієнтів, яких виявлено пневмонію, тестуватимуть на наявність коронавірусної хвороби. Про це на брифінгу 10 квітня розповів заступник міністра охорони здоров'я, головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Він каже, що станом на 10 квітня в Україні є 48 апаратів штучної вентиляції легень, які поки не задіяні та очікують масового надходження пацієнтів. В Україні вироблятимуть також ПЛР-тести для виявлення коронавірусу в обсязі від 2 до 7 тисяч щоденно. Виготовлення тестів в Україні допоможе жителям, в тому числі і Закарпаття, не витрачати зайвих коштів. Ну а про виробництво тестів заявив заступник голови Офісу Президента, секретар Координаційної ради з протидії поширенню COVID-19. До цього Україна імпортувала ПЛР-тести з Китаю та Південної Кореї. На Закарпатті захворюваність на коронавірус росте. Перша померла на COVID-19 в Віршаві. Основне питання, яке дуже тривожить людей, це питання те, що жіночка, вона була протестована на експрес-тестами, і в неї не було виявлено коронавірусної інфекції. Причому робили їв біля 2 разів тест. Але в цей час з нею спілкувалися, вона лежала в кардіології, спілкувалися кардіологи, спілкувалися медичні сестри. Потім вона лежала в реанімації. За цей час з нею контактувала чимала кількість осіб. Окрім того, син померлої лікар. Він так само спілкувався з багатьма пацієнтами. Наразі на самоізоляції медики лікарні, а попередньо в однієї з медпрацівниць діагностували коронавірус, попри те, що симптомів у неї не було. Зараз важко сказати, скільки людей з нею спілкувалося. Тому воно виявиться тільки тепер. Беруть біологічні мазки, беруть зразки і це все буде направлятися у Ужгород для відповідного тестування, ПЛР-тестування в лабораторії області. Сьогодні повинні брати, я казав, щоб сьогодні-завтра, чим скорше взяли від працівників кардіології, потім відповідно працівники поліклініки, а від жителів Приборжавського села, звідки є коло осіб, які спілкувалися, зразки відібрані і, наскільки мені повідомлені, вже або відвезені, або по дорозі в Ужгород. Складність в тому, що на результати доводиться чекати кілька днів, і разом з тим є ще кілька неприємних питань, які стосуються померлих на інфекцію. Безумовно, готуємося. На кладовищах, в принципі, із працівниками комунального господарства, із начальником ми приблизно визначили місця, де будуть здійснені поховання. Значить, є в нас підготовлена і відповідна невелика й техніка. Щодо самої процедури поховання, є відповідна вказівка з Києва. Поки що воно звучить таким чином. Людину з морга будуть забирати, уже готову до поховання. По тій інформації, що доведена до нас, медицина має підготувати людину відповідно уже, скажімо так, чохлові або мішкові тому. В наших сьогоднішній день рекомендаціях прописано, що в разі значного виділення фізіологічних рідин з тіла померлої людини, вона повинна бути вкладена в герметичний мішок, після цього кладеться в труну, і всі, хто контактує з тілом хворої померлої людини, повинні бути одягнуті в засоби індивідуального захисту. В першу чергу це водонепроникні ізоляційні халати, рукавички. В подальшому, якщо є можливість утворення бризг і аерозолю, кожен повинен мати, хто контактує з тілом, захисний щиток або окуляри і засоби захисту органів дихання – це респіратори з класом захисту не нижче FFP2. З початку квітня в Україні розпочався другий етап медичної реформи. Зокрема, це стосується закладів, які надають спеціалізовану медичну допомогу. Для них це означає, що держава сплачуватиме кошти закладу за конкретну надану послугу. Загалом реформа передбачає ефективне використання бюджетних коштів та стимулювання підвищення якості надання медичних послуг пацієнту. Та чи актуально у час пандемії запускати другий етап реформи, чи було б доцільно його відтермінувати? Про це з нашими журналістами поділилися керівники лікувальних закладів області. В Україні з 1 квітня із запуском програми медичних гарантій стартував другий етап медичної реформи. До цієї реформи готувалися заздалегідь і УКНП «Хустська районна лікарня». 31 березня ми фактично підписали угоду з НСЗУ по 10 пакетах, які визначені для нашої лікарні медичних послуг. В цьому плані якраз наш фінансово-економічний відділ робить розрахунки.
І доведена загальна цифра, яку ми отримаємо за медичні пакети за цей рік, десь біля 82 мільйонів. На сьогоднішній день НЦЗУ забезпечили цю лікарню фінансуванням у розмірі більше 27 мільйонів на квітень, травень та червень у цілому. Вже з липня місяця і до кінця року частка оплати буде зменшуватися від 90% на 10 до 60 на 40 протягом вересня, жовтня, листопада і грудня місяця. Зрозуміло, що цих коштів не є достатньо нам для розвитку закладу, однак будемо намагатися вводити платні послуги, які дозволені законодавством, залучати кошти меценатів, можливо, районна рада допоможе нам своїм фінансуванням. За словами директора Хустської лікарні, заклад готовий до реформи на 80-85%. Із фінансуванням проблем немає. А от що стосується технічного забезпечення лікарні, то тут є певні нюанси. Наша лікарня, я би сказав, на 80% забезпечена комп'ютерним обладнанням. Є потреба ще в закупівлі десь біля 25-30 комп'ютерів. Повністю забезпечені інтернет-мережею. Тобто до кожного робочого місця лікаря, медичного працівника підведена інтернет-мережа. І, тобто є всі условия для того, щоб кожен лікар міг нормально працювати вже по тих протоколах, передбачених Національною службою здоров'я України. Щодо ситуації із підготовкою до другого етапу медичної реформи УКНП «Тячівська районна лікарня», то тут із технічним забезпеченням проблем немає. На сьогодні у нас проблем. Ми оголосили тендер на комп'ютери. Нам виділено районною радою було кошти для закупівлі у сумі 750 тисяч. Тендер оголошено. Чекаємо відкриття тендеру, хто буде виграти з учасників, щоб заключити угоду і ці комп'ютери. У нас зараз практично майже у всіх відділеннях проведено інтернет. Частину з оргтехніки, тобто комп'ютерів, ми отримали також. Були завдяки сприянню Василя Васильовича. Значить, так що ми із цим питань зараз не маємо. На цьому етапі у лікарні є питання щодо фінансування. Поки що відкритим залишається питання щодо фінансування, як воно буде проходити, в зв'язку з тим, що ми повноцінно надавати допомогу всім хворим не можемо. Лікарня переведена на карантин, значить, і вона працює у режимі надання хворим із інфекційним захворюванням на COVID-19. Чекаємо, відповідно від Національної служби, від Міністерства охорони здоров'я, як буде проходити компенсація для виплати, тобто розрахунку отримання тих коштів по угодах, які ми уклали, для того, що ми плануємо ні оперативні втручання не проводимо, ні госпіталізацію, тільки зараз робимо в ургентному режимі, надаємо хірургічну допомогу, травматологічну допомогу. Про те, чи готові у зв'язку з цими всіма змінами та нестабільною ситуацією до наступного етапу медики УКНП «Берегівська ЦРЛ», запитали у генерального директора. На початку січня місяця, в кінці грудня місяця, ми надзвичайно сильним темпом готувалися до медичної реформи. Тобто ми комп'ютеризувалися, ми інформатизувалися, наші лікарі поробили собі електронні цифрові підписи. Але коли почалася пандемія коронавірусу, ці всі питання відійшли на другий план. Всю увагу медики спрямували на COVID-19. Буквально вчора ми отримали договір з Національної служби здоров'я щодо укладання його. Сума коштів, на яку ми очікували, є меншою. Тобто тут виникає питання у нас так само, що як ця реформа далі буде просуватися. Тому що першочергово, що нам потрібно зробити, це виплатити заробітну плату всім медичним працівникам. По іншому, це забезпечити пацієнтів необхідним медичним препаратами, харчуванням і так далі. Цієї суми, я можу сказати зразу, що не буде вдосталь нам для забезпечення заробітної плати. Ще одне актуальне питання – оптимізація штатної чисельності. Той час, коли кожен медик на вагу золота, когось скорочувати просто злочин, переконані у медзакладі. Для мене кожен медичний працівник, який працює в закладі, є наразі цінність, тому що ми не знаємо, як далі будуть розвиватися події з коронавірусом. Але однозначно нам договір треба підписати, тому що іншого фінансування, згідно законів України, з 1 квітня у нас не буде, крім допомоги на якісь поточні видатки з районного чи міського бюджету.
До слова, народні депутати Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Роберт Горват та Владислав Поляк зверталися до Кабміну із пропозицією відтермінувати початок другого етапу медреформи. Таку позицію підтримують і директори лікарень. Я в даному випадку підтримую цю ініціативу, тому що дійсно якось склалося і цей етап по пандемії коронавірусу, який у нас є, який потребує дуже багато затрат і часу, і можливостей лікарні у боротьбі з цим коронавірусним захворюванням. В період пандемії проводити реформування галузі охорони, а медичні працівники його сприймають трішечки з якоюсь безпекою для себе, тому що вони самі не знають, як воно буде. І тим паче, згідно наказів Міністерства охорони здоров'я, у нас фактично все припинено. Планові оперативні втручання, тільки ургентна медична допомога надається наразі по суті. Да, вони так само передбачили, що протягом квітня, травня, червня ми будемо отримувати від них 100% глобальної ставки по фінансуванню. Але це 3 місяці. Скільки нам часу треба буде, щоб нас догнати цей період часу і отримати належне фінансування, ну, я не беруся сказати. Під час цієї епідемії, або пандемії, якщо назвати її, я думаю, що актуальним було питання хоча б на 3 місяці, значить відтермінувати і фінансувати заклади, підприємства медичні, які надають вторинну медичну допомогу, по субвенції. Чи вдасться медикам та політикам врегулювати питання медичної реформи та дійти до висновку, чи варто у сьогоденні, коли у державі вже є спалах COVID-19, зосереджуватися на запуску реформи, будемо слідкувати. Піку захворюваності коронавірусної інфекції COVID-19 в Україні, який прогнозували на 14-15 квітня, не буде, допускає головний санітарний лікар України. Пік епідемії можна обійти, якщо будемо дотримуватись карантинних заходів. До введення карантинних заходів пік очікувався на 14 число. Зараз математичне моделювання показує, що на ці числа піку захворюваності в нас не буде. Нагадаю, наразі в Україні більше 2,5 тисяч хворих на коронавірус. Рахівщина – один з регіонів Закарпаття, де чимала кількість населення їздить за кордон на заробітки, а тому тут створили спеціальний штаб з ліквідації надзвичайних ситуацій. Більше про його функції та профілактику поширення коронавірусу на Рахівщині, де вже теж є випадки зараження, Яна Шершун готова поділитися. На Рахівщині цього тижня зафіксували кілька випадків COVID-19. В районі для боротьби з коронавірусною інфекцією створили спеціальний штаб. Звідси координують всі дії з недопущення спалаху недуги, стежать за забезпеченням медиків засобами індивідуального захисту, проводять роз'яснювальну роботу серед населення про необхідність дотримання карантинних обмежень та за дотриманням самоізоляції тими громадянами, які повернулися з-за кордону. Маємо 1124 особи, які перебувають на самоізоляції. Із них уже 279 ми зняли їх з самоізоляції у зв'язку із 14-денним терміном перебування. Тобто, якщо їх відняти, то 729 осіб лишаються на самоізоляції, це на сьогоднішній день. Із них з ознаками ГРВІ маємо 11, вони всі під спостереженням сімейних лікарів, щоденно оглядаються, консультуються в телефонному режимі, при потребі сімейний лікар одягає засоби індивідуального захисту і оглядає даних пацієнтів. Дуже важливою в цей час є робота санепідемслужб. Тут моніторять випадки захворюваності на респіраторні вірусні інфекції в розрізі населених пунктів, а також відстежують стан госпіталізації з діагнозом пневмонія. Алгоритм дій, кажуть, у випадку виявлення коронавірусу відпрацьований. На даний час служба займається питаннями готовності до роботи на випадок реєстрації випадку COVID. Філія районна забезпечена необхідними засобами індивідуального захисту. Персонал, який буде залучений до роботи безпосередньо в інфекційних осередках, забезпечений необхідними засобами індивідуального захисту, навчений питанням роботи в інфекційних осередках, пройшов відповідний інструктаж. Активно задіяні у профілактичній роботі працівники ДСНС. Здійснюємо виїзди та інформуємо населення про те, щоб вони залишалися вдома, щоб дотримувалися санітарно-гігієнічних норм. Також здійснюємо дезобробку вулиць та площ через
також аварійно-рятувальний наш автомобіль та вручну через ручні оприскувачі. Практично всі державні відомства району працюють у звичному режимі, однак з дотриманням необхідних обмежень. Цих працівників, а також сфер зв'язку, комунальних служб намагаються забезпечити засобами індивідуального захисту. Районним коштом ми закупили маски одноразового використання, якими ми намагаємося забезпечити в першу чергу працівників комунальних служб, соціальних працівників, які працюють із населенням, які працюють із людьми старше 6 років і більше. Це є пошта, це є зв'язок, це наші працівники адміністрації, які теж працюють з відвідувачами і так далі. Це частинка із цих одноразових масок. Переважна більшість масок ми роздаємо на органи місцевого самоврядування, які теж будуть мати можливість забезпечити цими масками своїх працівників, а також просто мешканців населеного пункту, які найбільш активні. Окрім того, закупили тканину для пошиття багаторазових масок. Це і дешевше, і екологічніше. Загалом ситуація в районі, кажуть у штабі, під контролем. Всі алгоритми дій в разі спалаху коронавірусної інфекції відпрацьовані, а тому закликають краян дотримуватися карантинних заходів, зберігати дистанцію та спокій. Сьогодні вкрай важливо дотримуватись карантину та захистити українського медика. Тячівські і рахівські медичні працівники отримали захисні костюми, маски, рукавички та антисептики. Мої колеги продовжать. Наразі всі сили у світі кинуті на боротьбу з пандемією коронавірусу. Україна не виняток. Вся система охорони здоров'я працює в посиленому режимі. І одним з пріоритетних завдань є захист людей, які безпосередньо задіяні в медичній сфері. Адже саме вони найбільш ризикують своїм життям. Йдеться перш за все про захисні костюми, окуляри, маски, рукавички та антисептики. Сьогодні заклади охорони здоров'я Рахівського району отримали вкрай необхідну допомогу від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки у частині засобів для дезінфекції, в частині засобів індивідуального захисту. Мова йде про маски, мова йде про захисні костюми, мова йде про рукавички. Медзаклад отримав 100 захисних костюмів, 60 пар захисних окулярів, 2000 масок, більше 2000 пар рукавичок, близько 100 літрів антисептика. Враховуючи те, наскільки напруженою наразі є ситуація з засобами індивідуального захисту, допомога і справді вкрай важлива, каже медичний директор Рахівської районної лікарні. На сьогоднішньому етапі підготовки до поступлення, можливого поступлення хворих з патологією зараженням коронавірусом, дуже важливим є забезпечення безпеки медичних працівників. Це, на мій погляд, найважливіше на сьогоднішньому етапі. І тому ця допомога дуже є вчасною, дуже важливою. Звичайно, все буде залежати від того, скільки хворих буде поступати в нашу районну лікарню. Ми знаємо, що ми будемо працювати в третю хвилю, коли будуть заповнені обласні заклади і опорні лікарні. І ясно, що на перших порах нам цього вистачить. У КНП Тячівська районна лікарня теж отримали одноразові костюми для захисту лікарів, які працюють з людьми, хворими на коронавірус. Цей костюм складається із захисного комбінезону, бахіл на зав'язках, закритого шолому з пелериною, маскою та екраном, який замінює окуляри. У лікарні вже є 2 випадки на коронавірус. І ці зараз якраз костюми захисні, вони дуже актуальні, дуже необхідні. У зв'язку з тим, що їх не вистачає, у нас всього при колективі більше 400 чоловік медичних працівників, ми маємо зараз всього 102 такі костюми. За словами медичних працівників, костюми зручні, практичні та найголовніше, щоб одягти його, знадобиться не більше 2 хвилин. Удобний, практичний, легко вдіваємий, без затримки, зручний. Оскільки костюми одноразові, їх можна використовувати не довше, ніж 4 години. Ці одноразові костюми, їх використання на 4 години. Через 4 години вони повинні проходити утилізацію. Тобто спалювання, методом спалювання ми їх будемо. У такий час медики дякують всім меценатам, волонтерам та небайдужим людям, які всіма силами намагаються допомогти у боротьбі з коронавірусом. Хочеться ще раз подякувати всім тим людям, які надають цю допомогу. І вони не байдужі до тої ситуації, яка складається. В першу чергу мені хочеться подякувати Василю Васильовичу, який надав ці костюми на звернення. Він казав, що і далі будуть ці костюми поступати. Він нас вже забезпечив і дезінфікуючими засобами, і антисептиками, і масками. Ну і ця робота, то зразу можна сказати, відчувається, що да, дійсно є людина, яка дбає за своїх виборців на окрузі. Разом з тим, медики ще розподіваються на оптимістичний розвиток подій і на те, що потреби більшої кількості захисних костюмів не буде.
Допомоги сьогодні потребують медики по всій країні, в тому числі і в Хусті. Тут кажуть, до наступу хвороби готові, всім необхідним забезпечені, подбали про захист медичних працівників під час пандемії. Для цього була створена громадська рада. Була утворена свого роду громадська рада, яка підставляє плече медикам у закупівлі тих необхідних засобів захисту, засобів гігієни, дезінфікуючих засобів, засобів, які допомагають виявляти і боротися, і лікувати коронавірус. До тої громадської ради долучилися усі небайдужі, починаючи від депутатів, закінчуючи громадськими активістами, журналістами, з тим, щоб в тому числі контролювати прозоро. Особливу увагу та фінансову допомогу надали народний депутат Валерій Лунченко та депутат Закарпатської обласної ради Мирослав Білецький. Я би хотів нагадати, що суму в 1 мільйон гривень вони передали на такі благодійні цілі, на закупівлю першочергових необхідних засобів у боротьбі з коронавірусом. І це дуже важливий момент по одній простій причині. Якби ми проходили оці всі бюрократичні процедури і закупляли кошти за бюджетний рахунок, то, власне, і на сьогоднішній день ми би не були забезпечені жодними засобами захисту. По суті, якраз оцей 1 мільйон гривень був використаний практично на першочергові цілі. У Хуцькій районній лікарні медикам для роботи з пацієнтами з підозрою або захворюванням на коронавірус закупили протичумні костюми. Дякуючи меценатам і благодійникам, ми закупили зараз, у нас є, буде сьогодні вже от, отримали біля 100 нових багаторазових костюмів, тобто костюмів індивідуального захисту, багаторазового використання. Закупили нам благодійник і термометри, які вимірюють температуру. Вони є натуральні. Костюм складається у нас із двох частин. Перша частина, ну не будемо їх вже роздягати, звичайно. Є такий, якби піжама, вона є хлопкова, знизу одягається. А потім зверху оце такі йдуть, якщо так можна подивитися, покажемо, отакі є халати. Вони, бачите, ну от знімемо фартушок, вони просто ще оброблені тельком. Отакий, бачите, фартух. Як ви бачите, отакі великі, бачите, ідуть вони довгі цього. Потім маємо таку пелеринку, до нього ідуть такі бахіли на них, одягаються дві пари рукавичок. Такі костюми багаторазові, поки що їх є в цій лікарні 100 комплектів, отримуватимуть їх в лікарні і надалі. Ну а за кошти меценатів закупили і нові, сучасні, безконтактні термометри. Закликають в такий нелегкий час усіх небайдужих об'єднуватись і скеровувати всі сили на боротьбу з COVID-19. Допомогти медикам в такий важкий час намагаються всі небайдужі. Долучились до підтримки КНП «Мукачівська ЦРЛ» і керівництво місцевого кінотеатру «Скала». Колектив кінотеатру «Скала», який знаходиться в місті Мукачево, враховуючи ситуацію, яка склалася в Україні з пандемією коронавірусу, не міг стати осторонь. Враховуючи те, що наші лікарі знаходяться на передовій боротьби, ми надали маленьку допомогу нашим лікарям, для того, щоб їм було зручно, комфортно і безпечно працювати. Передали для лікарів усе найнеобхідніше. Це саме необхідні речі. Костюми одноразові, маски, перчатки, антисептики, окуляри. Все це з єдиною подякою нашим лікарям. В період пандемії ми маємо дбати один про одного, а про лікарів, які захищають наше життя і перебувають безпосередньо в епіцентрі боротьби з COVID, тим більше. Тому я закликаю всіх тих, хто не байдужий, хто має можливість, давайте допоможемо і захистимо здоров'я наших лікарів разом. 100 літрів антисептиків, 80 захисних окулярів, 5 тисяч масок, 200 захисних костюмів, 750 пар рукавичок. Таку допомогу передали від телерадіокомпанії «М-Студіо» обласній інфекційній клінічній лікарні в Ужгороді. Ми привезли це, якраз нам все треба. Так що... дякуємо вам гарно. Засоби індивідуального захисту та дезінфектори, каже головний лікар, найбільш затребувані на час пандемії коронавірусу. Зараз варто об'єднатися всім і захистити медичних працівників, адже вони на передовій і потребують допомоги, як ніхто.
Одна маска на чергування та відсутність халатів. Чи готова міська лікарня Ужгорода до COVID-19? У ряді ЗМІ це питання викликало резонанс, адже з одного боку обласні чиновники звітують, що готові до епідемії коронавірусу. Зокрема, забезпечені засобами захисту. З іншого боку, лікарі кажуть протилежне. Масок, костюмів та інших засобів захисту недостатньо. Люди бояться йти на роботу, аби не наражати себе на небезпеку та свої родини. Аби почути про захист медиків з перших вуст, моя колега поспілкувалася з хірургом Ужгородської міської лікарні Євгеном Смириковським, який оприлюднив резонансний коментар про те, що ужгородським лікарям не вистачає захисних засобів. Із лікарем, із керівниками лікарні та представниками влади Ужгорода спілкувалася Ірина Ковальчук. Це Євген Смириковський, хірург Ужгородської міської лікарні, розповідь якого про нестачу засобів захисту та роботу під час епідемії коронавірусу сколихнула громадськість. Аби з'ясувати, чи дійсно це так, знімальна група зустрілася з лікарем відразу після чергування 8 квітня. На жаль, від початку введення карантину, я можу сказати по нашому відділенню, це було видано 10 окулярів, не на весь персонал. Тобі ж ургентні хірурги передають ці окуляри один другому по зміні, обробляють дезрощенням, і це вже немає засоби індивідуального захисту. Початку карантину видано 8 маск респіраторного типу, опять же на всіх, на весь персонал нашого хірургічного відділення. І видаються одноразові маски, але це від початку карантину мені особисто було видано 10 масок. Пан Євген каже, 10 масок потрібно на добу, а отримав стільки від початку карантину, а це може місяць. Тому шукає і купляє засоби захисту за свій кошт, аби уберегти себе і родину. Достатньої кількості одноразових рукавичок немає. Мити і обробляти антисептиками в одноразовій рукавиці – це дурниця. Після того рукавиці починають липнути, і взагалі це є одноразові. На жаль, достойного рівня захисту немає. Про одноразові халати говорили, що вони є захисні, але поки що в лікарні ні в кого я не бачу, що є захисні халати. І нам не дали, у нас немає. Складується така ситуація, що у нас багатопрофільна лікарня, і ми несемо цілодобову ургенцію, надаємо допомогу. Це і кардіологічні, неврологічні, хірургічні, травматологічні хворі. Поток хворих зменшився в рази однозначно, але хворі поступають. І є хворі, які є з підозрами на ковід. По засобах масової інформації ти читаєш, що якби ми готові до цієї напасті, але по факту цього немає. Я спілкуюся і з працівниками онкодиспансера, де лікарі так само через інтернет замовляли маски респіраторного типу, купляли собі. І у нас є у лікарні лікарі, які так само закупляють через інтернет. Чиновники звітують про забезпечення та готовність до епідемії коронавірусу у краї та місті Ужгород, зокрема, адже регулярно виділяють на це кошти. До прикладу, з бюджету Ужгорода майже 11,5 мільйонів гривень додатково направили на медицину 17 березня. На сайті Ужгородської міськради управління охорони здоров'я інформує містян, на що пішли ці кошти. Так, станом на 9 квітня центральна міська клінічна лікарня має такі засоби захисту: 460 ізоляційних халатів, 250 костюмів біозахисту, 10680 масок, 170 респіраторів, 15,5 тисяч нестерильних рукавиць, 170 захисних окулярів та 50 щитків. Крім того, на позачерговій сесії Ужгородської міськради 9 квітня депутати виділили ще кошти медзакладам міста. 2-3 мільйони ми виділили нашим медичним закладам. В першу чергу ми виділили кошти додаткові для підтримки наших комунальних медичних закладів. Це міська клінічна лікарня, це пологовий будинок, дитяча лікарня, поліклініка. В першу чергу ці кошти підуть на закупівлю дезінфікуючих засобів, масок, халатів і таке інше. Тому що сьогодні медики самі, це ті люди, які на передовій боротьбі з цією інфекцією COVID-19. Понад 1 371 000 гривень виділили депутати саме на міську центральну клінічну лікарню. Також чимало благодійників і меценатів регулярно передають допомогу медперсоналу лікарні. До прикладу, Ужгород відзвітував на своїй сторінці у Фейсбук про передачу 250 респіраторів медикам міста. З них 100 штук отримала саме Ужгородська міська клінічна лікарня. І це не єдиний приклад допомоги. Головний лікар Ужгородської клінічної лікарні спростував інформацію про нестачу засобів захисту у персоналу закладу, вислав для підтвердження фото. Є у нас маски. Є у нас одноразові костюми. Просто треба, щоб коли лікар спускається вниз у прийомний покой, щоб він то одівав на себе. В відділенні він ходить одним, але якщо є поступає ургентний хворий, ми ж не знаємо, кого привозять. Щоб він одівав маску, костюм і защитний шльопчик. Я вам зараз кину фотографію, чому як у прийомному відділенні то працюють.
Медики, не маючи надійного захисту, просто бояться йти на роботу, адже щоденно контактують з хворими з підозрою, або які потенційно можуть бути носіями коронавірусу. За таких обставин незабаром просто нікому буде працювати у лікарнях. В контакті є багато персоналу, як середній персонал, так і лікарі, так і лабораторія, і рентген-лаборанти, приймальне відділення. Задіяні багато медичного персоналу, які є потенційно контактні. На жаль, так сталося, що вже в лікаря і медсестри діагностовано інфікування. І я не впевнений, що це тільки ті пацієнти, які виявлені. Тому що є підозрілі хворі, яких ми щоденно скеровуємо. Ну, ми – це приймальне відділення. І вони повертаються знову до нас. Євген Смариковський каже, повертаються хворі з підозрою на коронавірус, оскільки їм роблять цитотести, а не ПЛР-діагностику. Тож чому так мало роблять ПЛР-тестів, як, наприклад, у Мукачівській ЦРЛ, і далеко не у всіх підозрілих випадках наразі не зрозуміло. У нас, щоб зробити ПЛР-діагностику, це, ну, я можу порівняти, як взяти кредит. Це дуже важка процедура. От у нас у відділенні була хвора з панкреатитом, в якої ми діагностували двобічну пневмонію. Ми зробили цитотест, цитотест негативний. Вона була переведена в пульмонологію, пролежавши 3 доби в хірургії. В пульмонології знову зробили повторний цитотест. Він теж негативний був. Був викликаний інфекціоніст. Ну, інфекціоніст не вважав за потребу призначати ПЛР-діагностику. Хворі поступають. І є хворі, які є з підозрами на ковід, які направляються в інфекційну лікарню. Ну, чомусь, на жаль, вони не госпіталізовуються в інфекційну лікарню на 1-2 доби для того, щоб провести діагностику, або підтвердити, або зняти цей діагноз. Робляться тільки цитотести, які, як показує вже практика європейська і світова, що вони не завжди достовірними. Цитотести, якщо негативні, ці хворі знову скеруються до нас в приймальне відділення. Якось до прикладу, історія диякона, якого 2 тижні лікували в пульмонології, а потім діагностували COVID-19. За цей час невідомо, скількох він заразив, бо офіційні дані лише 2. Пан Євген каже, таких підозрілих хворих чи не щодня направляють в інфекційне відділення, але їх повертають знову до міської лікарні тільки з результатами цитотестів. Ця виявляємість уже потенційних хворих, вона насторожує всіх медичних працівників. Да, люди йдуть на роботу, відпрацьовують свої чергування, але це вже не той настрой. Люди бояться, люди старають уникати один одного, менше контактувати. Головний лікар обласної інфекційної лікарні роз'яснив, у яких випадках приймають до себе хворих і чим керуються. Паніка не тільки в населенні, є паніка у деяких лікарів. Ну, але ж з цією інфекцією ніхто не працював. Це, що бояться, то правильно, але боятися треба розумно. Да? В цьому наказі 722-му чітко розписано, що має робити лікар, коли виявить такого хворого, кого треба тримати на домашній ізоляції, і правила домашньої ізоляції розписані, і кого треба госпіталізувати. Там все чітко написано. Ми чого всіх не беремо? Та не беремо, бо більшість випадків вони не підлягають госпіталізації. Якщо ми всіх будемо ложити, то у нас вже місця скоро не буде. Михайло Поляк каже, в першу чергу мають брати важких хворих, які потребують інсталяції кисню, реанімаційного відділення тощо. І якщо прийматимуть у лікарню легких хворих, то куди важких будуть класти? З цим мають справлятися на дільницях, мають справлятися у районних лікарнях, особливо є опорні лікарні, де там розписано, які у нас на Закарпатті опорні лікарні. І вони мають виконувати свою функцію, розумієте, бо ми ніяк не справимося одні на цілу область із тією кількістю хворих, які вже є на сьогодні, а їх буде тільки збільшуватися зараз. Аби розставити усі крапки над «і», зустрічаємо Євгена Смариковського наступного чергування 10 квітня. Далі пряма мова. Мені видали одноразовий халат. Ну, якщо взяти папірусний одноразовий халат на цілу добу, ну, це, як би я мав, засіб захисту, одноразова шапочка, бахіли, респіратор, захист екранний для обличчя, окуляри, рукавець достатньої кількості. Ну, якщо порівняти із попередніми чергуваннями, то це різкий і величезний крок вперед.
Колега, який передавав мені зміну, так само казав, що такий належний захист, ну, умовно належний, але вже от в нього так само був. Кілька разів піднімав це питання, що немає достатнього належного захисту, але нічого не робилося. І чомусь, коли це набуло масштабу резонанса поширення, ну тоді раз і з'явилося всього. Але тримаючи до гіршого, можна не зберегти персонал і нікому буде робити. Варто додати, обіцяної президентом Володимиром Зеленським надбавки до зарплати медики у Ужгородській міській лікарні поки не отримали, а от з міського бюджету доплата надійшла, за що вдячні. Саме великий висновок – це потрібно берегти медичний персонал. Лікарів, медсестер, санітарочок, які і так мають величезний страх, ідучи зараз на ті чергування. Ну, це видно і по кулуарних розмовах. Ну, люди бояться говорити відкрито в основному, тому що, ну, людьми керує страх. Але зараз ними керує ще більший страх. Страх захворіти, принести щось в свої родини, невизначеності, що буде завтра. Ну, а з 28 березня в Україні закриті всі міжнародні пасажирські сполучення до кінця карантину. Проте люди з різних країн продовжують повертатися на батьківщину. 10 ранку. На українсько-угорському кордоні в пункті пропуску Тиса доволі спокійно. Якраз позаду мене стоїть автобус «Електрон», де майже півсотні українських громадян очікують посадки, аби дістатися до української сторони. По цей бік кордону близько 10-15 легкових автівок із десяток мікроавтобусів очікують їх, очевидно, аби розвезти у різні куточки України. Крім автобусу «Електрон» та ще семи менших автобусів курсували кордоном. Про це повідомили при службі Чопського прикордонного загону. Українці, які перетнули кордон, кажуть, на угорській стороні був справжній натовп. Йдеться про кілька тисяч людей. Більшість з них були в масках, проте не всі, і про жодне збереження дистанції мови не було. Тисячі. Ми нарахували на тисячами. Куди ви тепер їдете? До Рахова. До Рахова? Побажайте нам удачі. Так, на дві неділі. Так, попутка. Дорого. 500 євро. З Чехії. 25 євро. Ми на Коломию, Івано-Франківська область. А чим? Будемо щось шукати. Мусимо сидіти вдома. Якщо питання плати за перетин кордону врегулювали, люди кажуть, платили по 25 гривень, то подальше транспортування по регіонах країни досі не врегульоване. Біля самого пункту пропуску на українців читують водії, які охочі підзаробити. Аби дістатися додому, люди готові на все і готові платити, скільки кажуть. Всі опитані на кордоні запевнили, що дотримуватимуться двохтижневої самоізоляції. Проте практика показує, що не всі такі чемні і порушників по всій країні насправді вистачає. Ну а на обсервацію, принаймні до кінця тижня, той, хто перетинав кордон, не відправляли. І до інших тем. На Закарпатті розпочалась довгоочікувана реконструкція ділянки автошляху Т-07-19 між містом Виноградів та селом Онок, яка була вщент зруйнована внаслідок постійного потоку великовагових та великогабаритних транспортних засобів. Завдяки зверненням народного депутата України Владислава Поляка до міністра інфраструктури України постановою уряду було виділено кошти на проведення капітального ремонту цієї частини дороги. Більше про те, як розпочали підготовчі роботи та який саме ремонт передбачається, розкаже Ярина Марків. Автошляхи Закарпаття продовжують відновлювати. Підготовчі роботи по ремонту дороги Т-07-19 між містом Виноградів та селом Онок вже розпочалися у районному центрі. Ще у 2017-18 роках тут було проведено частковий ремонт на відрізках село Великий Кум'я та село Онок. Однак внаслідок постійного потоку великовагових та великогабаритних транспортних засобів дорожнє полотно було вщент зруйноване. Зокрема, невідкладного відновлення потребувала ділянка шляху від універмагу в місті Виноградів вздовж всієї вулиці Івана Франка та виїзду із міста до в'їзду у село Онок. Позицію з важливості ремонту цієї автодороги доніс у своєму зверненні до міністра інфраструктури України народний депутат Владислав Поляк. Зусилля чиновника не були марними. Постановою Кабміну виділено кошти на проведення капітального ремонту цієї ділянки автошляху. І підготовчі роботи по відновленню вже розпочали у місті Виноградів. Дорога називається Т-07-19. Ділянка дороги кілометр 23 плюс 800 і тире 21 буде проводитися поточно-середній ремонт. Так дороги буде частково замінена дощова каналізація, тобто встановлені зливоприймаки, так нові прокладена нова труба. Зараз демонтуємо бортовий камінь. Потім буде зніматися верхній шар покриття фрезою, проводитися розкопки, тобто прокладання труб. Виноградові, де виходить, що деякі комунікації треба переставляти, заміняти, і тому це займе деякий час. І тому так вирішили починати з Виноградова. Люди нехай звикають.
На питання, наскільки ж розтягнеться ремонт, майстер будівельних робіт відповідає: роботи багато, адже дорогу реконструюватимуть повністю з прокладенням всіх необхідних комунікацій. А тому й час радше вимірюватиметься місяцями, ніж днями чи тижнями. До того ж, карантин вніс свої корективи і в будівельну галузь. Розумієте, зараз карантин, і так деякі фірми дуже не працюють. Ми зараз узгоджуємо поставки матеріалу, сюди замовляємо. Так виконуватися це під асфальтоукладчик шар бетонного покриття. Основа буде робитися це регенерація, тобто туди входить щебінь, бітум, цемент, і потім уже буде кластися асфальт зверху. Щодо гарантії, то майстри кажуть, служитиме довго. На мою роботу виходить гарантія на підготовку, я на основу, тобто вона дається 8 років. І на асфальт там вже буде, так фірма буде давати 5 років гарантії. Варто додати, наприкінці березня за сприяння нардепа Владіслава Поляка відремонтували дорогу до КПП «Вилок» та продовжили роботу на автошляху М-23. А між селами Петрово та Вилок розпочали ямковий ремонт дорожнього покриття. Від 5 до 12 років ув'язнення може отримати чоловік, який запалив долину нарцисів. У ході досудового розслідування встановлено, що Густянин 27 березня цього року, проходячи по території заповідника, умисно підпалив суху траву та покинув місце злочину. Тоді вигоріло близько 6,5 гектарів сіножатей. Уже наступного дня, побачивши, що вигоріла не вся, на його думку, суха трава, він повторно підпалив сухості. В результаті неохоплених пожежою 2,5 гектарів території заповідника знищено квіти білоцвіту весняну, які занесли до Червоної книги України. Виявляється, що ми насправді можемо виносити міри покарання паліям, людям, які наносять шкоду природі, псують повітря, яким всі ми повинні труїтися. Однозначно, що такі палії мусять нести покарання, іншого варіанту просто немає. Ну і будемо сподіватися, що та кількість силових структур, які фінансуються за рахунок платників податків, в цьому напрямку працюватимуть ще краще. Ну і варто підкреслити про особливу роль муніципальної поліції, яка фінансується з місцевих бюджетів, а в цьому питанні насправді не робить нічого. Спалення сухої трави та сміття перетворилось на справжню катастрофу для Закарпаття. Як воно виглядає, дивіться далі. На Закарпатті чи не щодня фіксують факти спалювання сухостою. Людський фактор, тобто банальна недбалість у поводженні з вогнем на відкритих територіях, порушення правил пожежної безпеки господарями під час прибирання дачних масивів, городів та територій власних обійсть. Необережне поводження з вогнем під час весняного прибирання, а не рідкість і свідомі дії краян, які навмисно підпалюють сміття і минулорічну траву, переважно закінчуються пожежами. Пожежі сухої трави та сміття на території Закарпаття цьогоріч не були загрозливих масштабів. З початку року в області сталося 827 пожеж, з яких 465 – це загорання екосистеми краю. Загальна площа знищених вогнем територій перевищує 550 гектарів. Зареєстровано 22 пожежі в лісових масивах та на території заповідного фонду. В середньому щодоби закарпатські вогнеборці близько 30 разів виїжджають на ліквідацію пожеж в екосистемах. Варто нагадати, через паліїв сухостою загорілася одна із родзинок краю – долина нарцисів. Кабінет міністрів пропонує посилити відповідальність за спалювання сухої трави. Зокрема, на засіданні уряду прем'єр-міністр Денис Шмигаль розповів, що до Верховної Ради передали законопроєкт, яким передбачається підвищення штрафних санкцій, адміністративна відповідальність, а у певних випадках вводиться кримінальна відповідальність. Також прем'єр-міністр України раніше писав про підвищення штрафів. Збільшення планують більше, ніж у 70 разів – з 85 гривень до 6 тисяч. Ми обговорювали, що є законопроект депутатський, і ми маємо підтримку в залі, і якщо буде потреба, в депутатському законопроекті, наскільки я розумію, навіть передбачається криміналізація деяких вимог, бо ми тільки адмінштрафи підтримуємо. Я думаю, що ми можемо з депутатським корпусом допрацювати і в окремих випадках, в тому числі, і, напевно, підвищити до кримінальної відповідальності. Дякую. Ми підтримуємо ініціативу депутатів щодо криміналізації цієї статті. Я також це підтримую, тому давайте це в протокол внесемо і при засланні в супроводі пропишемо вашу пропозицію. Закарпатські рятувальники закликають краян відмовитися від практики спалювання опалого листя, сухої трави та чагарників. Перед тим, як починати прибирання території приватного обійстя чи підприємства, варто ще раз подумати про можливі негативні наслідки. І якщо виникають найменші сумніви щодо безпеки, то краще багаття не розкладати. Тоді ні здоров'я, ні кишеня, ні ваша свобода не постраждають.
І до уваги пенсіонерів. Індексацію пенсій обіцяли провести ще 1 березня. У зв'язку з карантином президент анонсував доплату пенсіонерам. І тому подібне різну інформацію можна зустріти в соцмережах та пресі. Щомісячно по 500 гривень доплачуватимуть пенсіонерам старшим 80 років із розміром пенсії до 9205 гривень, а таких в Закарпатті 29 300 осіб. Відповідну постанову прийняв Кабінет міністрів України 1 квітня. Уже проводиться виборка цих пенсіонерів на рівні центральному, тобто готується програма нарахування. І я думаю, що за вихідні ми будемо вже робити саме нарахування з таким розрахунком, щоб в понеділок подати відомості на поштове відділення і у банківські установи, там, де пенсіонер отримує пенсію, для того, щоб вже 7-го числа пошта змогла рознести, скажімо, ці виплати разом із пенсією. Що стосується індексації, то вона проводитиметься в травні 2020-го. Індексації і 1000 гривень, так само, яка прописана в цій постанові, значить, вона буде здійснюватися після цього, як Верховною Радою буде прийнято зміни до державного бюджету. Відповідно, органи пенсійного фонду повинні ці суми закласти в державний бюджет пенсійного фонду для того, щоб ми могли здійснювати виплати. Якщо буде, скажімо, найближчим часом ці зміни внесені, то органи пенсійного фонду у квітні місяці пенсіонерам, яких розмір пенсії складає менше, ніж 5 тисяч гривень, кожен отримає по 1000 гривень. Це такі компенсаційні виплати. Пенсійний фонд України у зв'язку з карантином змінив графік роботи. На місцях працюють єдині вікна, де приймають людей тільки для виплати на поховання, новопризначення пенсій і в особливих ситуаціях. Представники пенсійного фонду звертаються до пенсіонерів з проханням. Будьте обачними і отримуйте пенсію в звичному режимі. На картку або поштою додому. А додаткову 1000 гривень пенсіонери отримують вже після змін до державного бюджету. Нагадаю, Верховна Рада на позачергове засідання збирається вже цього понеділка. А в Департаменті соціального захисту населення області роз'яснили, що на час періоду карантину особам, які отримували соціальну допомогу від держави, їх автоматично перерахують. Про які види допомоги йде мова та яким категоріям населення, розкаже моя колега. Понад 100 тисяч закарпатців наразі отримують різні види соціальних допомог. Люди хвилюються, чи не припиняться виплати під час карантину, та що робити, якщо термін дії сплив, а виходити під час епідемії коронавірусу не рекомендують. Отримають свої всі види допомог, які вони і отримували, без потреби в зверненні наступному для перерахунку. Тому що є такі види допомог, наприклад, малозабезпеченим сім'ям, сім'ям з дітьми, які призначаються на певний період. І от якщо цей період якраз зараз, період карантину закінчився, то особа би мала піти і подати заяву. На сьогодні такого, на наступний перерахунок, на сьогодні цього робити не потрібно, оскільки це зроблять самостійно відповідальні фахівці. Майже 220 мільйонів гривень щомісяця йде на виплату соціальних допомог. У Департаменті соцзахисту населення кажуть, кошти замовлені, і отримувачі соцдопомоги отримують гроші, як і завжди. Єдине, що є такі в нас види допомог, нові, наприклад, народилася дитина. При народженні дитини необхідно подати допомогу. Тут є два варіанти. Якщо людина може це зробити в онлайн-режимі, тобто перейти на сторінку, на головну сторінку Міністерства соціальної політики, там є онлайн-сервіси, в тому числі на призначення допомоги при народженні дитини. Заповнити форму, відправити, в трьохденний термін має бути виплачена допомога. У випадку відсутності цифрового підпису після закінчення карантину одному з батьків потрібно підійти в управління соцзахисту за місцем проживання і поставити власноручний підпис. Або другий варіант – приготувати пакет документів, відповідний – це копії паспортів, кодів, свідоцтва про народження дитини в даному випадку, і роздрукувати заяву на призначення всіх видів допомог, заповнити її, і кожне управління приймає або в поштову скриньку такі документи, або людина перезвони і до неї вийде фахівець, забере пакет документів і буде призначена допомога. Аналогічно з субсидіями. У жодному випадку припинення виплат субсидій не буде. За винятком, коли людина померла або родина змінила місце проживання. Більше того, у Департаменті соцзахисту населення запевнили, що на період карантину, починаючи з березня, коли люди більше сидять вдома, збільшується норма споживання послуг для призначення субсидій, крім опалення. Тому трохи розмір субсидій буде більший. Перерахунок буде у квітні. Хвилюватися не варто. Всі отримувачі субсидії отримають її у звичний спосіб. Далі людина має заплатити за житлово-комунальні послуги, і тут ми звертаємося до дітей, людей похилого віку, допомогти їм оплатити їх в онлайн-режимі, також через сервіси Ощадбанку, Приватбанку і так далі.
На наступний період, після закінчення опалювального, субсидії усім отримувачам перерахують автоматично. Нікому не треба звертатися із заявами, навіть тим категоріям населення, які раніше це робили. Далі у випуску підсумкової програми дивіться про таке. Квітень зазвичай чи не найпопулярніший місяць для подорожей. Проте не цього року. Таким пустим Мукачево та й Закарпаття загалом не пригадує жоден екскурсовод. Туризм буквально завмер. Туризм – це не лише відвідини гарних місць, це ще й транспортне сполучення, готелі, ресторани, термальні басейни. Наразі це все не функціонує. У зв'язку з запровадженими карантинними обмеженнями, наш край, який у період цвітіння сакур був одним з найпопулярніших для відвідин, несе збитки. Такі напрями, як туроперейтинг, турагенції, екскурсоводи, трансфер, він пішов не тільки в нуль, а й в мінус. Як жартівливо говорять, ми тепер зрівнялися по туристичним трендам і потокам із основними містами, такими як Венеція, Мілан, Париж. У нас тепер однакова кількість туристів – нуль. Свої збитки потрохи підраховують фахівці туристичного супроводу. Зазвичай у квітні неможливо було знайти вільного екскурсовода. Бронювали їх на кілька місяців вперед. Наразі ж усі без роботи. В асоціації зараз більше 50 екскурсоводів. Навіть якщо брати мінімальну там в об'єктову десь вартість екскурсії, це 600 гривень, невеличкий об'ємчик пару годин, максимально це 1500 за день, то навіть якщо ми будемо мінімальною сумою рахувати, то 7 днів шкільних канікул, кінець березня, сумарно, якщо взяти десь квітневий період, там також десь вийде 10 днів плюс травневі. До запровадження карантинних заходів Сергій працював в одному з найвідоміших санаторних комплексів краю. Наразі робота там так само заумерла. Хоча каже, що лікувально-санаторні заклади мають більше шансів на швидке посткарантинне відновлення, адже цей вид відпочинку більше підтримує держава. Санаторна галузь, звичайно, якраз ось буде відновлюватися, я думаю, на мою думку, відразу після закінчення періоду якраз ось саме карантину, але все, що буде впливати, звичайно, і державна підтримка. Багато є відомчих якраз ось санаторіїв, санаторно-курортних оздоровчих закладів. Якщо буде держава давати людям путівки на оздоровлення, ось працівникам у сфері, держсфері, їхнім членам, їхнім сімей та родинам, то вони, звичайно, якраз ось такі санаторії будуть приїжджати як одні з перших на відпочинок на Закарпаття. Також, відповідно, звичайно, путівки в інші заклади оздоровлення. Нелегко зараз і працівникам готельного бізнесу. Їх в кращому випадку відправили у відпустки за свій рахунок, в гіршому – звільнили. Припинили функціонування готелі, звільнені були люди, але саме приміщення збереглося, то, наприклад, ресторани перейшли багато хто в кейтерінг або продаж на дистанцію. Це допомагає хоча б вийти в нулі по електроенергії чи комунальним послугам, ну і забезпечити роботу, щоб функціонували самі працівники. Разом з тим, туризмознавці наголошують, криза в закарпатському туризмі почалася не навесні 2020. Можливо, завдяки теперішнім негативним явищам галузі вдасться трохи очиститися. На що ми розраховуємо, що залишаться кращі кадри, кращі ті, хто не тільки віддає як остаточний принцип на туризм, а нарешті, я думаю, що Закарпатська обласна рада викине туризм із стратегічної галузі і забуде про нього, виділить інші галузі, на які реально йдуть гроші, це агропромисловий комплекс, це логістика, а туризм без допомоги державних бюджетних органів, де були масові крадіжки, розкрадання з фестивалів, із на різні атракції, перестане цікавити бюрократів і корупціонерів. Шукають позитивні моменти в цій ситуації і екскурсоводи. Є час для самовдосконалення працівників всієї туристичної галузі. Що приємно, деякі з колег освоюють нові цифрові інструменти, освоюють онлайн-екскурсії. Можемо на просторах соціальних мереж навіть їх знайти окремі і тури, і екскурсії. Ну і десь собі напланувати, коли ми приїдемо і коли ми поїздимо по окремих куточках нашого краю. Наразі важко щось прогнозувати, але, на думку Федора Шандора, теперішні події суттєво почистять галузь відсотків приблизно на 70, що, на його переконання, лише піде їй на користь.
В готельно-ресторанному і в туроперейтингу ми думаємо, що буде красива середина. Це до 60% залишить цю справу. Перейдуть в якісь інші форми. До речі, так само постраждає і оренда на околицях, тому що багато підприємців зрозуміють, що можна працювати і без офісів, і дистанційно. Так? Це буде позитив і економія на цьому. А також у тих, хто залишиться, з'явиться нове чекін момент. Це кейтерінг, це доставка їжі дистанційно. До літа туризму навряд чи вдасться оговтатися. За прогнозами експертів, швидше зими 2021 року цього не станеться. В Українській православній церкві закликали вірників дотримуватись самоізоляції. Відповідне звернення опублікував інформаційний відділ Мукачівської православної єпархії. Києво-Печерська лавра до закінчення національного карантину завершуватиме богослужіння у закритому режимі. Про це йдеться на сайті Києво-Печерської лаври. Тут визнане джерело спалаху коронавірусу. Про порядок богослужінь на Великдень нашим журналістам у православних церквах пообіцяли прокоментувати вже наступного тижня. Ну а римо-католики цієї неділі святкуватимуть Великдень онлайн. Тут закликають всіх залишатися вдома. І вже цієї неділі християни східного обряду святкуватимуть вербну неділю, а за тиждень – Великдень. Прошу всіх наших вірників і всіх людей доброї волі, щоб в цих днях на ці свята залишалися вдома, щоб не ходили в гості, щоб дійсно були послушними, скажімо тут і тому закону послушними. Владика Мілан каже, така ситуація, на жаль, у всьому світі закликає єднатися до богослужінь через інтернет, радіо та телебачення. Слідкувати богослужіння онлайн чи в інтернеті, чи через радіо, яких багато станцій переносять літургії, ну і також через М-студіо, ну і молитися в сім'ї, щоб Христос був в центрі. Так має бути і на квітну неділю, так має бути і Великий четвер, Велика п'ятниця, субота вночі, неділя. У греко-католицькій єпархії кажуть, освячувати гілки верби цієї неділі, особливо в містах, для широкого загалу не будуть. Відомо вже і про порядок освячення великодніх кошиків. Є можливості в селах, де може хтось стояти на вулиці, священник пройде і окропить їм в масці один другий, так? І це є, може, ті можливості там. Якщо комусь з наших вірників тут в городі ті гілки будуть мати і їм буде недостаточно, що вони через онлайн будуть мати освячено і покроплять собі вдома, після карантину можуть принести до собору і їм його освятимо щораз. Але кажу, то освячення є, так як благословіння, коли дається прямо, не з запису, але прямо, то благословіння є дійсне. То саме є у нас і з освяченням пасок. Тут було, може, 10 тисяч пасок по вулицях кругом кафедрального собору. На жаль, просто є зараз то неможливо зорганізувати, буде освячення онлайн, і голова сім'ї, хто є вдома, має окропити. Тою головою має бути батько, якщо батька немає, то може бути дідус, може бути мама, хто є, щоб окропив потім після тієї молитви. Або навіть можуть прочитати ту молитву. Тому що це не є таїнство, це є то, що називається сакраменталії, це є щось таке посвячення, без якого християнство може існувати. Попри все, гарних, затишних і домашніх свят бажаємо всім вам від каналу М-Студіо. Це була підсумкова програма «7 днів». Ми працюємо, ви залишайтеся вдома, бережіть себе та своїх рідних. Все буде добре, тримайтесь.